Вибори 2020 стали рекордними не лише через низьку явку, а ще й через масові порушення. Загалом понад 600 кримінальних справ відкрила Нацполіція. Ще було, це було ще до дня голосування. І це передовсім підкупи, відмови реєстрації кандидатів. Ми зараз маємо пряме включення з Маріуполя. І от як повідомляють, там же після підрахунку всіх протоколів із мокрими печатками в однієї з партій, яка не проходить у міськраду, різко зросли відсотки. І що саме там відбувається, зараз запитаємо у Володимира Клименка. Він координатор партії «Опозиційна платформа за життя» у місті. Пане Володимире, добрий вечір. Що сталося? Добрий вечір всім присутствуючим в студії. На самом деле все очень просто. Мы собрали все бюллетени, не бюллетени, протоколы с каждого избирательного участка с мокрыми печатями, провели параллельный подсчет, и по нашим подсчетам на сегодняшний день Мариупольский городской совет проходят 4 партии. Первая партия с 42% это блок действующего мэра. На втором месте мы, партия «Оппозиционная платформа за жизнь» с 35%. Третье место занимает партия «Шария» 7,9%. На четвертом месте это партия «Сила людей» 6,1%. По нашим подсчетам партия «Слуга народа» не проходит. То есть по нашим подсчетам она набирает 4,65%. Потом начинается самое интересное. То есть с избирательных участков участковые комиссии сдают эти протоколы в районные комиссии. 4 района у нас в Мариуполе. И вот после того, как районные комиссии идут сдавать эти бюллетени, интересно, у блока действующего мэра пропадает ровно такое же количество голосов, которое добавляется у «Слуги народа». Я начну с того, что изначально напечатано было бюллетеней на 341 меньше, чем их выдано на избирательные участки. Ну, для сравнения, напечатано в типографии было 517 700 бюллетеней, а на избирательные участки выдано 518 100. То есть 341 бюллетень, если точно указывать, это при нынешней явке 0,42%. Все эти нарушения фактично мова йде про фальсифікацію результатів виборів на користь однієї з партій. Чи ми неправильно розуміємо? І друге, чи є звернення до правоохоронних органів? Совершенно верно. Наші юристи підготували всі необхідні документи. Це прості цифри, це проста математика. Підготовлені всі необхідні документи. Ми обращаємося в окружний суд по цьому поводу. Более того, я хочу сказать, партия действующего мэра добровольно, я так понимаю, отдала свои голоса партии «Слуги народа», потому что от «Слуги народа» первым номером идет заместитель действующего мэра. Для того, чтобы протянуть эту партию, вот эти махинации были и произведены. Ситуация зрозуміла. Мы вам дякуємо. Сподіваємось, що все ж таки в Маріуполі вибори відбудуться чесно, та повертаємось до дискусії в студії.